найближчим часом Смілі видалятимуть аварійні дерева, прокладатимуть тепломережі, ремонтуватимуть дороги та встановлюватимуть в мікрорайоні Богдана тимчасові споруди. Відповідні рішення прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету 9 липня. Зокрема, цього дня члени виконкому схвально проголосували за виділення одноразової матеріальної допомоги шістьом смілянам, які опинилися в складних життєвих обставинах, на загальну суму 5,5 тисяч гривень. Також члени виконкому дали дозвіл видалити 60 дерев на загальній міській території та 6 у природньо-заповідній зоні центрального парку. Усі ці дерева, як запевнив начальник інспекції з благоустрою, екології та забудови міста Олександр Яценко, обстежили екологи та підтвердили їх аварійний стан. Передали цього дня рішенням виконкому на баланс міста і нічийну дорогу, яку виявили в межах Сміли. Не уминули увагою 9 липня члени смілянського виконкому і питання ремонту міських доріг. Нам виділялися кошти на початку року 199 тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації на вулицю Трипільську, де повинні проводити були виділятися субвенція, державна субвенція, обласна субвенція на ремонт. Але ж вони цю функцію взяли на себе і виготовлення ПКД і подальше проведення робіт на цій вулиці. Тобто у нас залишається 199 тисяч. Прийнято було обговорено таке рішення, що ми можемо використати ці кошти на ямковий ремонт, ну, але ж залученням машини УЯР, яка може перекрити ділянку від спуска від Холоднянського аж до переїзду, ми можемо мілкі трещини зробити цією машиною. Там і приємлива ціна йде, і вона не дає в подальшому, коротше, в зимовий час. Дуже прошу, шановні члени виконкому, це дуже гарна ідея, це фактично моя ідея, я прошу її підтримати, щоб надати можливість нашим користувачам автомобілів комфортно себе почувати на кінець-то, потихеньку, на наших дорогах. Рішенням виконкому 9 липня дали дозвіл на відключення багатоповерхівки на провулку Графа Бобринського, 3 від мереж централізованого опалення. Також погодили тимчасове закриття руху транспортних засобів на ділянці вулиці Родини Бобринських від перехрестя з вулицею Чернишевського до перехрестя з вулицею Семена Палія, пов'язане з прокладанням мережі теплопостачання. Звернулася організація «Сміла теплокомуненерго» для проведення відповідних робіт, ремонтних робіт, перекрити тимчасово вулицю ділянки на вулиці Родини Бобринських від перехрестя з вулиці Чернишевського до перехрестя з вулиці Семена Палія. Дорогу планують перекрити з моменту готовності підприємства до проведення робіт орієнтовно терміном на 14 днів. Також цього дня члени виконкому затвердили запропоновані перелік та тарифи 82 платних медичних послуг Смілянської міської поліклініки. Це питання було розглянуто на тарифній комісії, узгоджено, проголосовано і таким чином. Зрозуміло. Є якісь запитання? Немає. Прошу проголосувати. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримався. Заробляйте гроші, будь ласка, розвивайтесь і слава Богу.